Селище Буча виникло завдяки будівництву Києво-Ковельської залізниці. Воно швидко розбудовувалось, завдячуючи мальовничій місцевості навколо. Мішаний ліс, де переважала сосна, чисте повітря та відсутність туманів зробили цю місцевість дачною. Ділянки були розташовані поблизу вокзалу. Влітку 1902 року в київських газетах з'являється оголошення про продаж дачних ділянок з чудовим лісом у мальовничій і здоровій місцевості поблизу першої станції Києво-Ковельської залізниці Буча. Бажаючих знайшлось багато. 14 серпня відзначають медовий спас – Маковія. За історією, серпень був найспекотніший місяць в році, і інфекційні хвороби поширювались з величезною швидкістю. Тому люди в надії врятуватися від цього почали торкатися до хреста, на якому був розп'ятий Ісус, пити святу воду. Вважали, що цим самим рятуються від різних хвороб. Саме звідси і з'явилась така назва, як «спас» від слова «спасися». Сьогодні святять мак, мед і воду та проведжають літо. Також готують маковійську квітку, букет з м'яти, чебрецю, нагідок, маку і освячують у церкві. В Україні до цього свята пекли пироги і коржі з маком. Традиційні букети на Поділлі називалися маковійками. Їх носили до церкви дівчата, перед цим ситно поснідавши, щоб наступний рік був врожайним. Освячені на маковії квіти і трави зберігали за іконами як цілюще зілля, яке давали хворі худобі. А освячені у церкві мак використовували для охорони житла, худоби, двору від нечистої сили. Від Маковія розпочинається Успенський піст, який триватиме до 28 серпня, до Успіння. 14 серпня 1936 року на Олімпійських іграх в Берліні вперше відбулись змагання з баскетболу. У фіналі збірна США перемогла команду Канади з рахунком 19-8. Почесним гостем турніру був Джеймс Нейсміт, винахідник баскетболу. Він вигадав гру з м'ячем в закритому приміщенні, щоб просвіяти нудьгу від занять на гімнастичних снарядах або монотонного бігу навколо них. Правила нової гри, які актуальні і сьогодні, були сформульовані протягом години. Розділивши студентів на дві команди, він запропонував закидати м'яча в дерев'яну коробку, розташовану на підлозі в центрі спортзалу. Захисники вставали навколо коробки і повністю блокували її від суперників. Пізніше Джеймс вирішив прибити до стіни два порожні кошики від фруктів. До них і закидали шкіряний м'яч перші баскетболісти, набираючи очки. У сучасній грі в баскетбол придумали більше 200 правил. Грають на майданчику довжиною 28 метрів і шириною 15 метрів. Команда складається з 5 гравців, які повинні закинути м'яч у кошик. Металеве кільце встановлене над майданчиком.